селах, які не заповнені. І вони будуть намагатися переконати батьків, віддати дітей в садочки, в селах за місцем проживання. Тих, кого не зможуть віддати, вони будуть приймати рішення про передачу коштів або інші розрахунки з міським інтернатом. Причому зараз різні варіанти. Це можливість виділення земельних ділянок для підрив категорії інтернатурянок, будь-які інші розрахунки. Для того, щоб не зупиняти процес, було прийнято рішення, що зараз вони обраховуючи за перерахунок вартості на даних послуг. До речі, для вашої інформації, послуг там запропонував за 2017 рік в садочках міста Тернопіль становило 1215 гривень. А знаєте, яка вартість гаяк? 2000 гривень в селі Гаїв. Тому зараз протягом грудня, січня місяця вони будуть робити працювати з батьками з проханням залишити їх в садочках, тобто місце проживання. Зробить перевірку на їхнє бажання правильності визначення ціни. І ми домовилися про те, що ми це питання призупиняємо, як мінімум до 1 квітня. Всі працівники, всі директора садочки, від мене особисто отримали вказівку призупинити будь-які вимагання до відводу коштів і всього іншого. І я думаю, що це буде правильно. Це питання, тим більше знаєш, що комісія бюджетна також це питання сюди мають мало подібні рекомендації. Це не питання не стосується людей, це питання стосується виключно відносин із бюджетом. Але вибачте.